така величезна. Зараз будемо її розпаковувати. Розпаковуємо нашу мега-коробку. Що тут? Що тут таке? Мені такі зубить надає. Клас! Дивіться скрізь. Клас! Клас! Це таке, що майже їсти, але воно їстівне. Морозиво, дивіться. О, яке маленьке клас! Воно так пахне! Пахне? Значить, такі є, дивіться. О, це що таке? Картопля фрі? Фламінго. О, це що таке? Він так пахне. Пахне, дуже гарно пахне. Що тут далі є? Банан. Ти теж піше? Давай банани куди. О, ось. Клас! Клас! Ну, прикольно. А за акулі теж банан вилазить? Ніхто ж вела? Ноги! Нога втерчить! Чи я не мав? Пустили ти. А так. Ой. Як? Не все тут. Прикол. Любчик, береш собі? Такий сквішик маленький. Це капучино. Тримай. Що це таке? Тримай. О, я під ванну прятаю. О. Такий рожевий. Що ще далі так? Акули подивилися. А ну дивимося, що ви цій коробочці. Давай. Слайми якісь. Клас, це соплі. Різнокольорові. Це соплі. Соплі різнокольорові. Клас. Класно. Вау. Вони такі блестящі. Але вони запаковані, ми не можемо. Я не можу. Потім їх будемо розпаковувати, будемо дивитися. Пізніше окремо ще подивимося, як вони будуть. Окей, що це? Давайте подивимося, що це на пакеті. Давайте подивимося, що це на пакеті. Якісь очі там я бачу. Я хочу очі. Де вони? Це розумний пластилін. Розумна жувачка. Розумна жувачка для рук. А що вона робить? Не можна. А покажи зону. О. Так. Стану. Так вона круто, вона так тянеться відповідно, але якщо різ порвати, то вона рветься. А потім так само знову зліплюється. Це краще а очі наші? Очі потім на них можна ліпити. А очі теж треба, да? Так? Так. В наборі йдуть? Угу. Ти далі. Порвай в цій коробці? На, матері, це що в цій коробці? Інопланетяни. Це перламутр відізнув. Такий блискучий. Супер. А він приймає, так, на підлогу? Ні, він відкривається такий. А, це лізун? Він запечатує. Любчик, подавайте тобі такий лізун. Так, а дивимося, що отут написано хмарки намальовані. Вау, це такі хмарні лізуни, дивіться. Ого, і смутний. Він що, заграв? Такий прикольний. Ого, тут наче якийсь дим. А можна відкрити? Можна. Давай відкривай, подивимося, що покажи, що там таке. Клас, він такий м'ясенький. Він пахне лимоном. А, цитрусом. І не смердить точно. О, покажи, як в тебе. О, в тебе білий. Точно як хмара. А він навіть не напухає. Кстати, його буде краще пахне. Але навіть не відпухає. Так, дивимося далі. Тут у нас пушистик файла. Багато пушистиків. Почекайте. Ось які пушисті тягають. Перекидаємо на цей бік. Вау, дивіться. Ручки якісь круті. А це ручки невидимки. Як це? Вони, я їх бачу. У
їх не пишеш і не видно, що ти написав. Тільки якщо підсвічуєш спеціальним матеріалом, то тільки видно, тут є ліхтари стоїть. Це теж потім окремо, що тобі програму. Це може квест тобі не робити. Машинки, так. А мені подивись на один лозінь так само. Так, дивіться, це у нас будуть лазери. Багато лазерів. Лазер три в одному. Ліхтарик, ультрафіолет і лазер. Так, дивимося з нами. Що у ці великі кулаці? Такі теж перламутрові, білизки там різні. Так, близько. Як у мені втримаєш? Близько тільки. Закрити, ми потім відкриємо, коли сьогодні покажемо. Я тут не маю близько. Так, у цих червоних нема, але вони тут по-своєму гарні. Так, і ще залишилась у нас остання коробочка. Що тут? Ріо-попо. Це щось небезпечне, це не з цього покидати. А ні з цього, все правильно. Це, мабуть... Часнички! Опа, це часнички-бомбочки! Круто! Ой, ой, ой.